Цей тиждень для Мукачівської громади видався досить цікавим. 19 квітня вони мали змогу побачити, як у місті з'явилась нова кільцева розв'язка. Схоже, голова очікував від містян похвали і забув, що це тільки початок виконання обіцянки, яку він дав людям ще у 2021 році. Саме тоді мер вирішив провести експеримент і дав вказівку встановити тимчасові кругові розв'язки на вулицях, де спостерігався найбільший транспортний потік. Тоді ж Мукачівська міська рада чітко встановила терміни експерименту. Три місяці. Проте вони перетворилися у майже три роки. Так, на перехрестях вулиці Миру та Духновича, вулиць Біляєва Павла Космонавта, Валенберга Рауля, вулиць Ринкова Духновича Олександра, вулиць 26 жовтня Бергівська Шевченка Тараса досі знаходились пластмасові конструкції. І мукачівці побачили, що начебто тимчасові кільця змінюють на постійні. Щоправда, лише на одній з вище зазначених локацій. Я не знаю, чому так довго, але я вважаю, що завжди краще пізно, ніж ніколи. Була дуже приємно здивована, що на кінець в нашому місті відбулися деякі зміни стосовно отих правил, стосовно тих, як то називається, тих пеньків. Та не кільцями єдиними. Як відомо, Мукачівська міська рада останнім часом активно взялася за облаштування славнозвісних стовпчиків на різних локаціях. Не винятком стало і кільце на вулиці Миру та Духновича. Адже тут так само встановили обмежувальні стовпчики, які звузили і без того вузьке дорожнє полотно. Та хоч кільце й облаштували, пластмасові конструкції у центрі міста все ж залишили. Мукачівці кажуть, це у свою чергу знову ж таки не додає краси нашому місту, а навпаки. Пластмасові ті споруди залишилися стояти біля бібліотеки, і люди старшого покоління не дуже орієнтуються, куди би треба переходити. Але я думаю, що це все на кінець. Ми вже дочекалися, що це вже третій рік поспіль. Цікаво, чому роботи почали проводити лише зараз? Відверто дивує те, що за три роки із запланованих п'яти транспортних розв'язок встигли зробити тільки одну, якою хизуються і ставлять галочку навпроти ще однієї обіцянки народу. Та хочеться наголосити, що обіцяне потрібно доводити до кінця. Жителі громади сумлінно сплачують податки, адже мають надію, що ці кошти витрачаються на благо міста. Щоправда, благо міста не завжди у пріоритеті міського голови. На жаль, вже традицією у місті стало створювати проект. Довго буде. Спочатку мукачівці кілька років чекали на відкриття ЦНАПу. Потім знову ж таки були проблеми з терміном виконання робіт щодо Палацу культури та третьому рейтингу, та, на жаль, не останнім став ДЮСШ. Зараз на виконання обіцяних робіт чекає і привокзальна площа. От коли ми приїхали, площа була така, не дуже приглядна. Ну, я давно там не була. Но самое первое, что, конечно, бросается в городе, это площадь. Спочатку минулого року на цій території почалась реконструкція, яку так і не завершено. Містяни кажуть, що не можна залишати площу в такому поганому стані та потрібно завершити почате. Ну, а може так відомо, лише починаєте ремонт і так лишаєте? Звісно, що треба все доробити, привести до порядку. Я там була. Ну, це погано, що в такому стані залишили. Я так думаю, що вони зроблять свою роботу. Жителі громади обурені тим, що вже за традицією, як складається у громаді, роботу до кінця не виконали. То що все? Щось це поміняло? У нас усе так. Начнуть. Взагалі, Мукачеве дуже кардинально поміняло. З нашого красивого, цвітущого города, ну, щось лишило. Як будто би у нас війна. Ще у 2020 році у Мукачеві почали будівництво пішохідного мосту через Латорицю. Переправа мала сполучати два мікрорайони міста – Черемшина та Росвигово. Вартість об'єкта становила 5 мільйонів 910 тисяч гривень. Реалізація проєкту проводилась за рахунок коштів бюджету громадських ініціатив міста. Конструкція, яку повинні були спорудити всього за півроку, стоїть недобудована вже третій рік. То спочатку роботи призупиняли через недобросовісного підрядника, потім через несприятливі погодні умови. А згодом будівництво взагалі заморозили. Його вже строять, навірно, третій рік, що тут от почали всю, як кажуть, маленьку епопею і ніяк не можуть закінчити це зробити. Буде він це. Люди вже просто сміються. Це в Китаї строїли больниці за півдорога недільки, а тут не можуть місць за три построїти. Дуже тихо, дуже слабо робили, дуже повільно робилося це все діло. От вроді все готово, стовби є, все є. Хочеться, звичайно, говорити, от більше на камеру, що для чого ті, куди ті кошти можуть піти,
От, ну кудись вони пропали. От, кудись. Хто не нам знати. От, ну, таке ніби будівництво, не Бог знає, яке затратне. Ну, нехай не говорить, що Керченський міст будували скоріше. Це... Наразі міст стоїть недобудований та ржавіє. Його вже роблять дуже довго, але вони його почали робити. Це все желізо, воно гниє тут. І я вважаю, що це не є правильно. Ну, типу, якщо починати роботу, її треба закінчувати до кінця. Далі його не доробляють. Вони просто залишили роботу, достали гроші і далі не доробляють. Треба велике. Тут люди ходять сюди, багато би перейшли би тут місць. Нема. Начали і все. І не закінчили. Я не знаю, що таке робиться в нас. А гроші пішли в карман. Це все, що я можу сказати за це. Це таке смішне, що така тут була лозунг такий, що о, буде, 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 а воно нема. Коштів на нього виділили повне, скільки треба було. А так як не кінчили, так все, вже грошей немає кому дати і нема кому кінчати, вон брак. На віду один поклали, а другий вже нема куди класти. Але окрім довгобудів, є ще ряд проблем, які існують у нашому місті. Зокрема, питання озеленення міста і вивозу сміття є одним із найболючіших. Адже раніше наше містечко було красивим і квітучим, а зараз занепадає. Наступили на мою любиму мозоль. Я, знаєте, як би не кричу об этом і не розказую. Ну, целые пакеты мусора я забираю где-то с берега, то есть и свой, и чужой. Это у меня уже норма. Что меня уже дети ругают. Мама, ты чем-нибудь заразишься, что ты собираешь чужие окурки? Ну, то есть, понимаете, ну, я не знаю, что сказать. Я просто не знаю. Есть такая фраза «не плюй в колодец». Центральна частина міста занепадає найбільше. Клумби винищують, а дерева зрубують. Головне – кафе, тераси продовжують, на то вони мають гроші, кошти, як кажуть. А озеленити наш центр міста, города, як кажуть, ялинку посадили одну, друга вирізали, слава Богу, бо так, ну, теж дві ялинки, ну, це теж ненормально. Треба мало старатися для нашого города, як кажуть, Мукачева. У соціальних мережах користувачі пишуть, що навіть прифронтові міста облаштовують, а наше рідне містечко занепадає. Дивились, вчора економлюють Харків. Такі гарні клумби. І у нас такі хочеться. Правда, нашій мерії, мабуть, не до цього. Вони вирішують, хто з них впливовіший і хто більше відтяпає собі з цього міста. Боже, газони в одуванах, як в селі у хаті, куди ніхто не ходить роками. Да, тепер стидно провести містом гостів. На жаль, місто маленьке, затишне і можна зробити ляльку, але... Як зазначають жителі, мер міста дав дуже багато обіцянок, але не виконав навіть половини. Обіцяв, що от то поставить, озеленить центр даже наш брати. Там ужасно, страх. Там, де війна йде у Харкові, там, ну, не лише в Харкові. Все, так красиво на вуличках, а наше місто гибне. Не зеленоє там озеленяють, а взагалі на очах гибне. Зараз мукачівці тільки згадують, яким красивим місто було раніше. Я народилася сама в Мукачеві, і то, що було раніше, то було зелененько і все, травичка, клумби були, квіточки такі гарні були, дерева були, каштанчики. Можна багато чого сказати, але вчинки завжди показують більше. Як бачимо, вчинки мера доводять, що краще виділити мільйони на стовпчики чи на обрізку дерев, аніж виконати ті роботи, які вже роками не додають краси нашому місту і не роблять його номер один в очах туристів та жителів громади. Хочеться вірити, що мукачівців перестануть годувати обіцянками чи відмазками. І кошти з бюджету, який поповнюють платники податків, будуть використовуватись саме для того, щоб зробити місто комфортним, квітучим та передовим.